Я хочу доповнити презентацію Піни, це четверта група, на тему вигорання, невигорання кадрів і недостатня кількість ресурсів для громадської організації. Ми зразу не доповнимо, тому що ми там були зайняті певними технічними питаннями. І ми всі можемо прийняти участь і потренуватися саме, як це правильно зробити. Ми створили певні групи, і я так нарисував якийсь алгоритм, як це важливо все зробити. Ну, як Яна сказала, це вже там, ми там тут такі класні, узнали цього все багато, ми приходимо в громадську організацію до себе, розказуємо. Люди з нашої громадської організації йдуть до себе додому, це громада, і це все коло поширюється. Чим більше, чим буде більше людей вже, так сказати, в цій системі, тим більше буде ефективно це все працювати. Як нам робити, як це все правильно технічно зробити? Ми створюємо програму в гуртомові. Ми вже створили її, там допомога громадській організації «Активні активісти». Ви можете зайти і подивитися. На цю програму кожен може перекинути по гривні. Ми там скажемо, хтось гривень, хтось дві. Ми допомагаємо цій громадській організації. Далі, що ми робимо далі? В цій програмі програма – це є початок, але немає кінця. Це довгострокова програма. Але в ній ми робимо голосування, можемо робити голосування і певні проекти, які від до є певні дії, на які ми будемо спрямовувати кошти. Для чого нам потрібно голосування? Голосування ми визначаємо, голосування може зробити кожен, хто вніс вже якісь кошти на підтримку якоїсь даної програми. Людина внесла кошти, вона робить голосування, що вона хоче зробити. І кожен може проголосувати за, проти, утримався, і ми можемо дізнатися, наскільки це взагалі актуально. Виходячи з цього, ми можемо робити якісь проєкти. Або навпаки, робимо проєкт, а потім робимо голосування. Це вже дивлячись, кому як зручніше. Уже на цей проєкт кожна людина, яка я вніс 1 гривню на цей проєкт, я заходжу на цю програму, я заходжу в проєкт, і я можу на той чи інший проєкт, оці свої кошти, які я собі вніс, щоб вони пішли саме на цей проєкт. Також я можу їх забрати, перенести на інший, або на той. І потім, дивлячись від того, який з них буде більш популярним, мої кошти підуть саме туди. Коли термін або не збираються кошти, вони йдуть. Іде виконання цієї програми, всі доволі, всі радуються і все класно. І це те, є проблема, це її виконання, як ми бачимо, через саме гуртмоди, але є певні недоліки, які ми також виявили під час нашої дискусії. Про них зараз детальніше розкаже Євген. Це його пропозиція, була ще зараз. 2 хвилини. Я насправді небагато додав, але трохи доповню тих, хто виступав переді мною. Ми насправді обговорили проблему в тому, що більшість громадських організацій намагається зациклитись на пошуку фінансів, грошей і всього іншого. Замість того, як сказав один з наших колег, що думати проєктами. Інколи можемо багато чого зробити, але не думаючи, що нам зараз потрібні гроші, без грошей ми нічого не можемо, нам потрібні ресурси. Будь-який проєкт нас направив на те, що ми на ньому знаходимо ресурси. І ресурсами можуть бути не тільки кошти. Бо ми можемо отримати ризик, коли ми будемо активно користуватися програмою. Ризик який? Багато громадських організацій будуть писати, нам потрібен проєктор, ми збираємо гроші. Нам потрібен зал, ми збираємо гроші. Нам потрібні волонтери, ми збираємо гроші. Ми готові щось прочитати, ми збираємо гроші. І так далі, так далі, так далі. І просто вся програма буде наповнена моментами того, що ми збираємо гроші. Тому є одна з пропозицій – додати можливість обговорення і коментарів. Питання це створено, воно є вже на загальному обговоренні, номер питання 238.